Вас вітає квіткові посаденьки Світлани. Всім доброго дня, тихого дня і мирного неба. Продовжую знімати свої відеовлоги про життя. У нас зараз починають розпускатися весняні квіти, дерева. Холод потихеньку уходить, теплішає і... Так, як у мене в цьому році перша справа – це город, городні роботи. Кожного дня ходимо на город. Працюємо там, наводимо порядки, висаджуємо овочі, зелень. Все, що хочемо виростити, все висаджуємо. У нас є дуже гарні такі нарциси, вони зараз всі розквітають, тобто їх вже не можна пересаджувати, викопувати, але я ось вам покажу. І можна буде у вересні місяці десь домовитись, і я викопаю ось такі нарциси. Продам. Я хотіла показати ці нарциси. Вони тільки-тільки розпускаються. І так ближче покажу, які вони. Тут жовтенькі, біленькі, жовтенькі і помаранчеві. Пісюнька. Ти що прийшов? А? Прибіжав до мене? Сьогодні ми лілію з погрібу дістали, поставили водичку, ось уже малинка розпускає листя, і ось мої огурчики. Сьогодні ще буду висаджувати слідуючу партію. Готуються бутилочки. Так, ось тут позавчора я посадила кабачок грибовський, от під два бутлі, а тут сьогодні буду висаджувати теж під два, от такий чаклун. А там буду дивитись, які приймуться, там, які лучше я ставлю, які будуть маленькі, хиленькі, то буду виривати. Так ось, получилось. Зараз буду висаджувати огірочки. Пролью тут теплою водою, там під ґрунтом яма, в неї закладена травичка скошена. Це мусор ось. Ґрунт, бумажка, стекло. Так, ось це. Тепер кукуруза. О. Кукуруза. Один куч? Да. Один. Так, насадили кучу бутилок. Зараз ось тут росте цибулька. Ось там десь почну сіяти салат. Ой, шпінат Матадор і шпінат Зимній гігант посію. Ось уже підготувала площадку під парник. Так, зараз сюди попіл. Полить гарячою водичкою. І у мене тут баклажани, перчик і помідорки. Все будуть туди садити. Ось уже. Так, трошки.
все. Что у Масеньки? Масеньки. Та рукавицы надо десь снимать. Цветочки висят. Мокрые. Так как-то некрасиво. Криво висит. Ну, но красиво можно повесить потом. Да. О, и там ты под яблоней, но я не видела. Да. Сточка там. Ну, сегодня дождь. Так, що ми працювати не будемо. Так, трошки. От коти міни порозкладали. Оце вчора скільки трави тут висипали, порозкидали, а воно дощ. Порозкидали сохнути. Дощ пішов. Ось, ось. Так, що тут мої? Кабачочки стоять. Огірочки. Теж начебто там зелененькі. Так, зелененькі. Все ж таки вирішила сьогодні моркву і буряк посадити, бо мені на неділі у поліклініку. Все ж таки записалась я з плечем зі своїм. Да. О, там, де горка. Да, туди там, в тулі покажу. Ага, виносимо на вулицю. Не знаю, куди її дівати вже. Там, да. Да. Ставь, пусть пока там стоїть. Тут така морквочка, буряк. Делікатес буде. Детройт і циліндр. Два рядочки моркви получилось. Два рядочки буряка круглого. І два рядочки посаджу циліндр поки що. Потім буду дивитися, якщо він густенько виросте, то можна буде виривати і підсаджувати десь. У нас такий опит уже, чи досвід був. От. Такий ось бурячок. Розсіваємо. Ой. Десь якщо проросте, що не проросте, буду проривати і там знайду іншу рядочку, посаджу. Подивимося. Так, тут у мене трохи кактусів, сукулентів. З дому принесла, бо там на балконі міста не вистачає, бо це займає все масяння. Ось тут каланхоя. Вона втикала, зараз туди ось в чайники посаджу. Сукуленти і тут іще зефіранти, білий і розовий. А на післязавтра записалась до цього сімейного лікаря. О, як я не хотіла туди йти, як я не хотіла. Я майже вже 5 років там не була. Я так ненавиджу хворіти. Із-за цього плеча, яке мене мучує вже 4-й місяць, мені прийшлось йти. Вже дійшло до того, що я припинила пити знеболюючі, а мені дуже важко, дуже боляче, треба йти. Сьогодні поливає дощик. Знову у мене отак виросла цибулька. І тут проростає редиска. Ось. Так, тут щось нічого не проростає. Тут посаджені. Поки ще зелененькі стоять огірочки. Ось так. В тепличці помідори.
Там у мене невелика тепличка у ящичці, там перчик. Тут уже росте горох. Ось горох. Тут три рядочки, а там маленький рядочок щавлю. Ось так от. Тут росте, тут я сьогодні досаджувала. Ось ще огірочки. Ось свіженьке. Земелька перепахана. Така. Ось. Такі ось це вчорашні. Зараз можна подивитися. Відкрити. Ось так. Так. Начебто зелененькі. А зараз покажу. Ще. Кабачки. Теж стоять зелененькі. Це я другого дня садила, і це другий сорт. Це чаклун. А ось ці я не буду відкривати. Тут пускають уже перші листочки. Все, кисюнька, ти прибіжала за мною опять. А це ти друга вже прибіжала, друга. Все, ти маленькая мамасечка. Мамасечка моего масянечки. Маленькая, миниатюрная. То тут добре так розвивається вже листочки. Видно, і ось тут прям зелененький такий стає. Так. Все, халюся, Костечка, халюся. Вас уже покормили? Що у мене тут? Ось луковичний. З дому принесла, втикнула. Це зефірантиси полягали, бо тут рожевий, розовий і білий. Полягали, бо дощик. Це агава у мене така. Так. Квіти різні понасаджувала. Горшочки. Це, напевно, впаде. Це такі, що сонце не бояться. Так, щоб не попадали. Ось уже фенхель росте. Тут чеснику насіялась біля нього. А тут ось поганенькі. Тут поганенькі огірки. Ось, бачите, тут можна їх викинути. Я завтра, можливо, принесу новенькі. Все це знімати. Треба і викидати. Не годиться. Так. І ще. Бачите, які неудачні експерименти бувають. Не все складується так, як хочеться. Ось тут. Лілія. Ми витягнули. Позавчора, здається. Ось. Просипається. Ось тут ще огірочки стоять. Не знаю. Начебто там зелененькі. Що з них буде, не знаю. Нічого страшного. Посаджу тоді насінням та й все.